Тяжела ситуація, взагалі, все це, що відбувалося. Важка ситуація, що відбулася. Я, напевно, не єдина в місті, яка з цим зіштовхнулася. Зараз розкажу стан. Стан шоку, в першу чергу, коли все це відбувалося, я взагалі не могла зрозуміти. Ну як? Начебто в місті живемо, лікарі сміються над цим всім. Такого не може бути, щоб був сказ у місті. Коли повідомили, що це дійсно так, і я розумію, що це таке, все одно є такий великий осад переживань, а що буде далі? Представник відповідача Руслан Бондарєв говорить, не доведено, що Наталію Зайцеву покусав саме той собака, у якого виявлено сказ. Наразі позивачем до позовної заяви не додано належних та допустимих доказів, висновків експертизи про те, що укус собаки, щодо якої здійснено лабораторне дослідження, завдано саме позивачеві. А відтак, скажімо, завдання шкоди в обґрунтуванні, що це саме собака, в якої виявлено сказ, ну, вважаємо недоведеним. Не було встановлено та не додано доказів того, що, ну, скажімо так, це була безпритульна тварина. Можливо, це була тварина, яка належала певній особі на праві власності. Однак, із занедбалого поводження з цією твариною або залишення вказаної тварини на певній території, там, можливо, ця тварина навіть без волі свого власника потрапила на, скажімо так, територію загального користування. Представник позивачки Андрій Гайдаржий не погоджується. Я хочу наголосити, що обставинами справи підтверджується те, що собака була відловлена фахівцями Центру захисту тварин, доставлена до притулку, далі була відділена її голова для проведення дослідження. Голова була доставлена до спеціалізованої лабораторії, де було проведено дослідження, а після цього ці матеріали були знищені. І це зараз нас підтвердить представник Держпродспоживслужби. Яким чином, на підставі чого реально можна було провести експертизу? Про яку експертизу взагалі йдемо, якщо навіть фактичної і теоретичної можливості цьому не було? Андрій Гайдаржий додає, що Миколаївською міськрадою не проводяться належні заходи, щоб запобігти знаходженню безпритульних собак на вулицях. Важливий аргумент був заявлений відповідачем щодо Центру захисту тварин. Начебто було створено таке підприємство, і на нього було покладено всі функції по відлову тварин, по контролю за чисельністю безпритульних тварин і так далі. Але я хочу зауважити, що сам по собі факт створення спеціалізованого підприємства не усуває проблеми як такої. Ще треба забезпечити функціонування цього підприємства. Програма щодо поводження з безпритульними тваринами була розроблена Департаментом житлово-комунального господарства, реалізацію якої поклали на підзвітне комунальне підприємство «Центр захисту тварин», говорить представниця Департаменту житлово-комунального господарства Анна Фурса. Департамент житлово-комунального господарства – це орган місцевого самоврядування, який жодним чином не вживає ніяких заходів щодо відлову тварин. Відповідно до пункту 2.2.3 статуту комунального підприємства «Центр захисту тварин», до завдань підприємства належить виявлення фактів наявності на території міста Миколаєва безпритульних собак та котів, відлов, облік та реєстрація тварин, що потрапили до притулку. Це така норма є. То, що відловлюємо, то ми реєструємо, а по дворах ніхто не рахує. Представник Миколаївської обласної Держпродспоживслужби Владислав Северін говорить, між їхньою установою та комунальним підприємством «Центр захисту тварин» був укладений договір про надання послуг, згідно з яким діє служба. Самі безпритульних тварин не відловлюють. План взаємодії, як це відбувається? Ось є виклик спеціаліста, взяття крові, клінічний огляд тварин і профілактичні щеплення. Тобто нас викликають, тобто нашу службу. Спеціаліст виїжджає і здійснює відповідні заходи. Я вважаю, що відсутність належного контролю за діяльністю відповідного підприємства НСМ Миколаївської міської ради. О 17:30 до зали суду запросили свідка з боку позивачки. Це чоловік Наталії Зайцевої, Павло Зайцев. Її трусило, вона плакала. Ну, ми почали обробляти рану. Наступного дня, мабуть, нам зателефонували з больниці і сказали, що у собаки сказ. Дружина дуже переживала. На протязі
місяців трьох вона погано спала, просипалась, завжди плакала, говорила, я помру, тому що, ну, сказ смертельно небезпечно. О 18.00 суддя Ольга Гуденко пішла до нарадчої кімнати. Попередньо рішення має повідомити 13 лютого о 14.00. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.